Христос Воскрес! Улюблені браття і сестри, вітаю всіх вас із цим довгоочікуваним днем, в який ми святкуємо світле Христове Воскресіння. Це свято над святами, радість, яка наповнює свідомлення людини про світле Христове Воскресіння, це та радість про наше вічне спасіння і про наше земне життя. Сьогодні, коли ми бачимо велику кількість неправди, смертей, що відбувається на теренах нашої незалежної Батьківщини, особливо загострено стоїть думка про світле Христове Воскресіння, тому що багато рідних, близьких ставлять собі питання, а що таке земне життя, і що очікує тих, які віддали своє земне життя за незалежність нашої України. Найбільше говориться нам у нашій вірі. У, нашій, у нашому розумінні просвітле Христове Воскресіння, що той, хто віддав своє життя за ближніх своїх, той спасає свою душу. Той, хто віддав своє життя, уподібнюється самому Ісусу Христу, який віддав життя за весь світ, і наші воїни, яким ми бажаємо Царства Небесного, які сьогодні стоять на захисті, яким ми бажаємо здоров'я і довголіття. Це для них є світлим розумінням про те, що життя прожити не дарма. Дія, яку вони роблять, подвиг, який вони звершують, є, не є даремними. Вони воїстину, справжні учні, Христові, справжні послідовники віри православної, справжні християни, які своїм життям і розумінням ісповідують світле Христове Воскресіння. Тому радість Христового Воскресіння панує. Сьогодні у наших серцях дає полегшення в нашому розумінні про земне життя і, відповідно, життя майбутнього віку. Сьогодні, як ніколи, загострюється поняття життя і смерті, ми стоїмо, стоїмо сьогодні між життям і між смертю. Чи це на передовій, чи це в тилу важких військових змагань. Але всі ми сьогодні на передовій ми сьогодні всі воїни Христові. Воїни за правду, воїни за життя, воїни за, за нашу неньку Україну. Христове Воскресіння для нас є утвердженням правильності наших дій. звичайно, сміливість не завжди панує в наших серцях. Але цей момент труднощі ми черпаємо навіть із слів Спасителя, який в Гефсиманському саду зговорив. Нехай йде мимо мене чаша страждань, страждань Христових, але хай буде не моя воля Отче, а Твоя. І Ісус Христос пішов на хрест, щоб визволити нас від гріха прокляття і смерті і своїм Воскресінням із мертвих дарує нам віру в перемоги, в перемогу життя над смертю, в перемоги над правди над неправдою. І ця віра сьогодні укріплює тих, Воїнів, які захищають наше життя, які захищають нашу батьківщину, які сьогодні знаходяться на нулі на передовій. Ми їм передаємо своє благословення, вітання. Ми їх вітаємо сьогодні із Пасхою Христовою, яка їх належним чином повинна укріпити, щоб виключно як воїни Христові з полі битви повернулися з перемогою, тому що Христос переміг смерть. Так, нехай наші воїни переможуть ворогів, які прийшли до нас із смертю. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Пасха Христова, Хай панує у наших серцях, додає віри в майбутнє, в щасливе майбутнє нашої батьківщини, і Пасха Христова, Хай укріплює наших воїнів, які захищають нашу батьківщину напередовій. А ми їх чекаємо з перемогою. Ми їх чекаємо всіх здоровими. Тому що Христос переміг смерть, а вони переможуть ворогів і переможуть неправду. Смерть москаляв, слава збройним силам України, Христос Воскрес воістину воскрес!